Влітку цього року в школах і дитячих садках Слов'янська триває не лише поточний ремонт закладів. 12 установ освіти до початку навчального року відремонтують капітально за рахунок зелених інвестицій. За ініціативи Слов'янського міського голови Нелі Штепи, міський відділ освіти взяв участь у конкурсі на проведення ремонтних робіт. За рахунок місцевого бюджету була підготовлена і складена проєктно-кошторисна документація. Наразі завдяки цьому вже розпочато ремонт першої черги. Первая очередь – это 1, 5, 15, 10, 18 школы, а также детские сады номер 11, номер 3 и номер 20. В этом же году планируется осуществить капитальный ремонт в 55-м детском саду, 8-м детском саду, а также в 6-й, 12-й школе. Ці заклади вже кілька років поспіль вимагають капітального ремонту. Попередній мер Валентин Рибачук, щоб не мати клопоту, деякі з них навіть намагався закрити. Лише тепер прийшла їхня черга. На ремонт 7 шкіл та 5 дитячих садків лише першої черги планується витратити понад 27 мільйонів гривень, залучених до міста інвестицій. Це заміна кровлі на более современные технологии с утеплением кровли, поскольку основные теплопотери – это окна и это кровля. Это утепление фасада и оштукатуривание его по современным технологиям. Это полная замена окон на современные энергосберегающие, а также санация фундамента – это утепление фундамента и его гидроизоляция. Компанія-підрядник, що виграла тендер на проведення робіт за рахунок зелених інвестицій, вже розпочала підготовчу роботу. За 2 тижні обіцяють розпочати заміну вікон. На даний момент за 3 дні ми вже об'їхали около 5 шкіл, і ще залишилось 4. Ізготовлення займає около 2 тижнів десь, після того, як ми виставляємо вже об'єми на завод, подаємо, і через тиждень-дві вже будуть починати установку. Ще 3 великих проекти планує міська рада розпочати в цьому році. Будівлю колишнього енергонагляду планують перебудувати і відкрити філію 33-го дитячого садка на 4 групи, що дасть змогу потрапити до садочка 100 дітлахам. Відновити роботу дитячого садка номер 26 на 12 груп у будівлі колишньої приватної школи «Надія» та будівництво начально-виховного комплексу на місці колишньої 14-ї школи.